Олександр Гаврош. неймовірні пригоди Івана Сили. Повість скорочено двадцятилітній парубійко в селянському вбранні на іменя Іван Сила прибуває на залізничний вокзал столиці. Його попутником був дядько Микульця. На вокзалі вони стали свідками того, як троє камарів наздогнали і били маленького злодія міху голого, який украв булку. Іван визволив хлопця, а той дав Здорованові адресу, де можна було влаштуватися на роботу. На другий день Іван уже працював вантажником на вокзалі. Розділ четвертий, у якому Іван сила демонструє силу. Івана в столиці вражало все, а найперше рух. Усе тут кудись поспішало, бігло, летіло і метушилося – Зовсім не так, як у горах, де можна запросто прилягти на травичці і спостерігати, як повільно пливуть хмари. Тут напевно висміяли би вже саме таке бажання. Іван роззирався довкола, проходячи повз яскраві вітрини і афіши. Він, на відміну від інших, нікуди не квапився, бо до вечора ще було далеченько. Його увагу привернув гурт людей, усередині якого щось відбувалося. У центрі кола стояв кумедно вбраний вусатий дядько, який горланив. Атракціон, атракціон. Хто переможе, велета отримає кругленьку суму. Виходь, хто хоче заробити. Та бажаючих не знаходилося. Іван протиснувся вже до самої середини, бо дійство його зацікавило. Глашатай, а за сумісництвом і власник атракціону, бачачи, що заробіток зривається, і через мить люди почнуть розходитися, кинувся рятувати ситуацію. Хто хто не побоїться поборотися з велетом, першому значна знижка, вирячував він свої чорні очища, але ніхто не виходив. Серед глядачів пробіг іронічний смішок. Добре, перший бореться без вступного, зате всі виграні гроші його, тільки його. Ну хто? горланив він, утрачаючи терпіння та, зауваживши безхисрісне обличчя і широкі плечі Івана тут же прийняв рішення. Ось, ось хто першим вийде на ринг, потягнув він верховинця за руку в коло. Як тебе звати? запитав він очманілого парубійка. Сила, Іван, пробелькотів той. Хо-хо, прогодів комедний вусань. Це буде поєдинок знаменитих бійців, Іван Сила проти велета. Підходь, не скупись, а грошима долучись. Підморгнувши Іванові, він з капелюхом пустився по колу. Глядачів ставало дедалі більше, і брязкіт монет явно тішив його вухо. Повеселілий організатор оголосив. Оскільки будуть боротися знамениті бійці, ставка виграшу подвоюється. Натовп схвально загув. Давай поєдинок, починай. Ану, уріж йому, сило. Велете, виходь! Велет виявився на голову меншим за Івана. Це був середнього віку чоловік, який роками заробляв на життя вуличними боями. Він співчутливо глянув у майже дитяче обличчя верховинського хлопця. Та годувати сім'ю якось треба. Почали гукнув вусатий, і велет спокійно наблизився до Івана. А він вирішив обійтися з цим дітваком лагідно, уклавши його на землю простим прийомом. Та ба, хлопець стояв як дубок, і зігнути його чи звалити під ніжкою не вдавалося. Через кілька хвилин обидва бійці важко дихали, учепившись один одному в плечі. Натов, підбадьорюючи, ревів, а організатор почав нервово крутити свого прямого і довгого, як шпиця вуса. Зважаючи на рівні сил, дозволяються всілякі прийоми, оголосив раптово він. Веле різко відскочив у бік і з розмаху вдарив Івана кулаком у груди. Той заточився, але втримався на ногах. Образа і біль були такими сильними, що Іван, недовго думаючи, з усієї сили тріснув у відповідь. Велець цього не очікував, тож кулак Парубійка потрапив йому просто в щелепо. Пролетівши за два метри, він гучно упав до ніг вражених глядачів. Восатий ще намагався його примусити продовжити бій, але той тільки стогнав у відповідь. Видно, невдало приземлився. Натов почав вигукувати ім'я переможця, і невдоволеному власникові атракціону нічого не залишалося, як вручити Іванові повний капелюх грошей. Ошелешений Іван стояв посеред цієї живої купи людей, які щось викрикували, сперечалися, жартували, плескали його по плечу, поки хтось рішуче не потягнув силу за рукав. Перед ним стояв елегантно вбраний панок з борідкою. У руці він тримав ціпок. Молодий, чоловіче. Я вас чекаю завтра по обіді в себе вдома. Він простягнув Іванові візитну картку. До зустрічі! усміхнувся незнайомець і галантно торкнувся свого капелюха. Оговтавшись, Іван попрямував до притулку. Його переповнювали різні емоції. Але передчуття чогось нового і світлого було найсильнішим. Столиця, згадав він, вуйка микульцю та розсміявся. Ех, маминик, галушок би зараз. Розділ п'ятий, у якому Іван Сила зустрічає поважну персону. Іван ніс останній мішок з борошном, коли прямо перед ним вигулькнув. Міха голий. Він був одягнений трохи краще, ніж попереднього разу, себто тільки трохи краще і мав хороший настрій. Привіт кращим трудівникам вокзалу. Поплескав він по плечу Івана. А маєш, не сильно завантажують. Хочеш спробувати, засопів Іван. Подвійна норма за півдня трохи його втомила. Не ображайся, ведмедю, це я так, по-дружньому. Міха став. Зосереджено розглядати дірку на своєму черевику, доки Іван ходив за розрахунком. Хух нарешті зітхнув щасливо верховинець, умощуючись на травичці біля знайомого. Він ліг горілиць, заклавши руки за голову і спостерігав за небесними баранцями, які пливли і тут так само, як удома. Ти шукав мене? удавано, байдуже запитав голий. Длубаючись сухою травинкою в зубах. Я чув, ти розбагатів, це правда? Від тебе нічого не приховаєш. Ти гірше від поліції, засміявся Іван. Лайдако, я краще від поліції, ображено відрізав голий. Гаразд не бурчи, краще подивися на це. Сила простягнув йому вчорашню візитну картку. Доктор Брякос прочитав уголос голий. Як не дивно читати він умів, що за холера. Ти захворів? скривився він. Повір мені, що доктори тільки видурюють гроші. Цей пан запросив мене сьогодні в гості, не дослухав Іван. Міха ще раз перечитав візитку, а потім рвучко схопився на ноги. Ну, то пішли куди? позіхнув Іван. У гості? Іван приречено зітхнув, солодко потягнувся і поплентався за вчорашнім злодієм. А нині вельми серйозною особою, паном Міхою, Голим. Іван з міхою пішли до Брякоса. Хлопець залишився біля двору чекати здоровання. Доктор люб'язно зустрів Івана. Коли вони пообідали, сила дістав запрошення тренуватися. Як виявилося, відкривати нові таланти це було хобі брякоса. Іван почав відвідувати тренування. Розділ восьмий, у якому з'являється таємна поліція. Капітан вийняв цигарку з процигара, двічі легенько вдарив неї об стіл і глибокодумно закорив. Викличте до мене агента Фіксу, м'яко промовив він секретарці і зробіть мені ще одну каву, Любочко. Агент Вікса належав до найкмітливіших, йому доручали, як правило, найскладніші завдання. Це був опецькуватий чоловічок із швидким поглядом і рухливими щурячими вусами. Коли він щось роздивлявся, то, здавалося, ніби принюхується. Викликали, украдливо запитав він капітана Миколайчика. Підійдіть на сюди, фіксо. Капітан запросив агента до карти, біля якої стояв. А ви знаєте, де це? ткнув він пальцем осередину мапи. Так, пане капітане, це центральний вокзал. Коли ви востаннє їздили залізницею, Миколайчик про щось розмірковував. Учора, пане капітане, якраз повертався з таємного відрядження, хвацько відповів Фікса. Так, так, не виринав зі своїх роздумів капітан. Отож, із завтрашнього дня ви залишите всі дотеперішні справи і займетеся вокзалом. Я хочу знати про нього все. У нас є секретна інформація, що готується. Він щось зашепотів на вухо агентові, у якого відпочутого аж зблиснули скельця окулярів. Не може бути, здивувався Фікса. Як би ж то? Зітхнув капітан і потягнувся до портсигара. Ага, і розвідайте мені все про такого собі доктора Брякоса, попросив він на прощання агента, маючись, клацнув підборами фікса і розчинився за дверима. Суперагенти вміють і не таке. Любочко, покликав капітан – «добавте на радіо гучність. Здається, це третій концерт для скрипки Антоніо Вівальді, промовив меланхолійно він, закутуючись у хмару сигаретного диму. Розділ дев'ятий, у якому Іван Сила та доктор Брякус дивують один одного. Іван Сила серед комплексу інших вправ виконував ізжим зі штангою. Майже щодня він збільшував вагу, але цього разу попросив брякуса не гратися з ним у дитячі забавки, а дати серйозну вагу. Ого, з усмішкою промовив той. Кошеняткові вже здається, що воно стало тигром. Хлопці, гукнув він до Корнелія та Станіслава, які тренувалися поруч з Іваном. Ану, поставте цьому гірському ведмедеві 120 кіл. Сила підійшов до штанги і без великого напруження підняв її над головою. Є, що тут піднімати, подумав Іван, як два міхи пшениці на вокзалі. Він і далі розвантажував вагони, вирішивши призбирати грошенят, але ясна річ тримав це у великій таємниці. Ану, хлопці, добавте йому ще десять кіл, махнув пальцем брякос. Він про щось зосереджено думав. Результат був таким же. Так повторювалося кілька разів, поки вага не збільшилася до 160. Тут уже навіть Брякус став непокоїтися. На цей раз штанга далася Іванові нелегко. Він помітно втомився, а тому трохи заточився, однак зумів випростатися та отримати вагу над головою. Від здивування хлопці повідкривали роти. Доктор Брякос зблід далі скоромовкою пролепетав. Одну секундочку, одну секундочку. Присів над штангою, проте окуляри, ще раз подивився на вагу і раптом побіг у будинок. Через хвильку з'явився з шампанським і фужерами. Молодий чоловіче, дорогий ви мій, з порогу схвильовано звернувся Брякус до Івана. Це неймовірно, але факт. Запам'ятайте цей день. Сьогодні ви встановили новий рекорд республіки. Ура! Ура! гукнули за тренером Станіслав з Корнелієм. Шампанське пили, сидячи просто на траві. Через тиждень республіканський чемпіонат. Так що готуйтеся, поплеска він по плечу сило. силу. Я завжди вірив у вас. Ми повинні довести їм, що я. Він заскрипів зубами, не закінчивши думки. На сьогодні тренування завершено, раптом розсміявся брякос. Хлопці, я вас люблю. Який фантастичний день! Цінуйте життя дорогенькі мої, воно прекрасне. Під час виконання свого таємного завдання агент Фікса схопив міху голого, який порпався в його документах. Він перекував хлопця до себе наручниками і повів по вокзалу. Розділ 11, у якому Іван Сила розряджує ситуацію. Від шампанського в Івана трохи гуло в голові, адже алкоголю він ніколи не вживав. І, взагалі, вів здоровий спосіб життя. Тому, побачивши міху, який переходив вулицю з невідомим попід руку, привітно їм загукав. На диво вони навіть не зупинилися, а вусати чолов'яга почав на Івана раз у раз озиратися. Це здалося новоспеченому рекордсменові дивним та й кортіло розповісти товаришеві про свої успіхи, тому він вирішив солодку парочку наздогнати. Бачачи, що за ним швидко йде здарувань, агент Фікса прийняв єдине правильне рішення зустріти ворога в всеозброєні, але з максимально вигідної позиції. Він звернув у найближчий під'їзд і сховався за вхідними дверима, при цьому так стиснувши хлопчині горлянку, що той не міг навіть пискнути. Міхо, ти де? почувся зовсім близько голос Івана. Ще мить і його могутня постать з'явилася у дверях. Фікса з усієї сили вдарив рукояткою револьвера силу в потилицю, але в останній момент міха його штовхнув, тож удар вийшов змазаним. Було боляче, але не смертельно. Недовго, думаючи, сила з розвороту тріснув у голову постаті, яка так погано вітається з незнайомими, та тільки юкнула і обмякла. Поволі сповзаючи на підлогу. Разом з нею завалилася і постать менша. Сила схопив їх попід руки, мов два мішки картоплі і виволік на Боже світло. Фікса та Голий мирно лежали на травичці, мов янгелики, а Іван гарячково думав, як їх привести до тями. Часу не було зовсім адже довкола снували люди. Треба було діяти. Сила спробував пошукати ключі від наручників у кишені агента 008, але, натрапивши на поліцейське посвідчення від несподіванки, присів. Події набирали неприємного розвитку. Розділ 12-й, у якому про Івана силу починають говорити. Зала, у якій проходили змагання, була переповнена. Ще пак чемпіонат республіки то вам не фиглі. Вправи виконували в кількох видах. Кожний робив по три спроби. Безперечним фаворитом вважали дворазового чемпіона Магдебуру. До того ж він представляв силові органи, а силові органи це майже республіка. А ображати республіку хотів би я побачити такого сміливця. У молодості Махдебура був поліцейським і чи не в кожному поліцейському управлінні висів його портрет? Не дивно, що й на чемпіонаті Магдебура мав найбільшу групу підтримки. Аби уникнути зайвих балачок, поліцейські були переодягнені в цивільних і за порядком подивляться і свого підтримують, вважало керівництво. Зала тривожно мовчала. Магдебура робив останню спробу встановити новий рекорд. Окрім нього, попередню вагу зумів узяти тільки нікому невідомий парубійко з гоноровим прізвищем сила. Але ж по ньому видно, що це справжній силюк. Чемпіон не може програти такому. Це була б ганьба на всю республіку. Махдебура, Бура!» мах – почав скандувати зал. Усе він підійшов до штанги, узявся за неї руками і, набравши повні легені повітря, почав установлювати рекорд. Але що це? Піднята над головою чемпіона штанга, спочатку хитнулася в один бік. Далі в інший, а за секунду гепнула на землю, ледь не розтрощивши йому ногу. Зала голосно зітхнула нову вагу не взято. Ще правда ще одна спроба залишилася в Івана сили, а далі судді повинні порадитися, як діяти далі. Ніхто жодних надій на якогось там Івана, та ще й подумайте силу, оце поганий смак не покладав. Тому чимало глядачів потянулися наперекур, уже на ходу, сперечаючись, яким буде рішення суддів. Проте Іван зійшов на поміст, глипнув у залу і проказав найкоротшу молитву, яку знав Боже, поможи! Його група підтримки складалася аж з трьох осіб: Станіслав, Корнелій і Ясна річ, його поважність міха Голий, котрий заради цього випадку в когось позичив. Маємо надію, що все-таки позичив майже неношений піджак. Дай їм ведмеді!» – крикнув на все горло міха, чим привернув увагу переодягнених поліцейських, тобто півзалу. Іван це розчув. Розвеселілий, з легкою душею взявся за штангу. Ах, раптом вигукнув увесь зал, а потім зірвався на ноги. Іван упевнено тримав штангу над головою та усміхався фоторепортерам. Вони без угаву клацали камерами, і цьому здавалося, не буде кінця. Приголомшена публіка не знала, як реагувати. Кілька секунд панувала мертва тиша. Коли ж він опустив штангу і суддя оголосив, що новим чемпіоном республіки став Іван Сила, з зала вибухнула. Тільки одна людина в залі сиділа непорушно. Це був міха По немитому обличчю він розмазував сльози. Так, так, цей привокзальний волоцюга пройди світ і злодій плакав. Можливо, уже заради цього варто було встановлювати республіканський рекорд. Агент Фікса потрапив до лікарні зі струсом головного мозку. Читаючи газету, він упізнав Івана Силу. Його гніву не було меж, тож Фікса миттєво покинув лікарняну палату. Розділ 15, у якому агент Фікса викриває антиурядову змову. Фікса вірвався до кабінету капітана Миколайчика без попередження, а оскільки пан капітан якраз підрівнював пилочкою нігті, то йому стало страшенно незручно. «Агенти 008, Що ви собі дозволяєте? почервонів він. Пане капітане, справа надзвичайної ваги. Фіксі знову запаморочилося в голові, і він схопився за стіл. Я бачу з вами не все гаразд. Миколайчик указав рукою на стілець. Пане капітане, на вашого найкращого агента вчинено замах. Фікса з полегшенням сів та обтер, спітніли чоло хустинкою. У четвер, коли я вже все дослідив і збирався покидати зону спостереження, мене підло заманили в пастку і учинили розправу. Капітане з цікавістю почав слухати. Аби обхитрувати фіксу, треба бути вельми кмітливим. А скільки їх було? запитав він, дістаючи з шафи почату коробку цукерок. Двоє, але один з них «Один з них…» – від хвилювання агентові аж перейняло подих. Та хто був один з них? Капітан Миколайчик підсунув цукерки до фікси. Підсолодіться, голубчику. Той кинув собі до рота відразу кілька трюфілів і почав шалено жувати. Один з них чемпіон Республіки Жбокшу». Прошамотів він набитим ротом, шептав ші штанги. Ви хочете сказати, що це той молодик, який переміг нашого Магдебуру? Пещана рука капітана теж потягнулася за цукеркою. Так, пане капітане, саме це я й хочу сказати. Обличчя агента розпливлося в посмішці. А що з вашими зубами? раптом запитав Миколайчик. Не зрозумів, стривожився фікса. Огляньте. Миколайчик подав йому маленьке люстерко, яке завжди носив у кишені. О, Діво Марія заволав на весь кабінет Фікса. У низці його рівних, білих зубів тепер зяяли дві чорні дірки. Він вибив мені два зуби, заламував руки агент. Як я тепер прийду до мами в гості? Вона мене приб'є. Заспокойтеся, Фіксо, ми представимо вас до урядової нагороди, але спочатку розкажіть, що ви рознюхали. Отже так, агент 008 знову став утіленням професійності. Доповідаю. На вокзалі діє злочинне угрупування, яке займається контрабандою в особливо великих розмірах, Крадуть цілими ешалонами. Ниточки тут фікся підняв палець, тягнуться аж догори. І дуже догори капітан Миколайчик показав очима на стелю. Дуже тихо видавив із себе фікса. Капітан Миколайчик розмірковував: якщо ниточки, котрабанди ведуть таку гору, то невідомо, куди вони заведуть. А неприємностей не хотів ніхто, у тому числі і пан капітан, який вирізнявся вишуканістю та тактом, може зупинитися на нижчому рівні. А хто в банді оцей чемпіон задумано, мови він. Він очолює бойовиків з готовністю до фікса, і багато в них бійців. Миколайчик продовжував про щось розмірковувати. Багато. Фікса нагнувся до капітана. Ви просили довідатися про такого собі доктора Брякоса, так от цей тип є їхнім шефом. Діють під прикриттям домашнього спортивного клубу. Удома в Брякоса, штаб-квартира і навчальний центр штурмовиків. Не здивуюся, якщо там виявиться і склад зброї. Діяти треба негайно. Ну, це нам вирішувати. Коли діяти, з притиском зауважив Миколайчик. Була п'ятниця, а пан капітан вельми не любив розпочинати щось перед вихідними. Суботня грав гольф, це свято. Почнемо операцію з понеділка, прийняв він рішення. Обмежимося поки що бойовиками. Доктор Брякос уже вибудовував неймовірні плани. Він уявляв у центрі столиці розкішний будинок з написом Спортивний клуб доктора Брякоса. Аби Івана не перехопили конкуренти, він вирішив з ним домовитися, запросивши здоровання до заміського ресторану. Під час поїздки за місто відмовили кормо, і авто кероване брякусом, урізалося в скелю. Доктор помер на місці, а Іван Сила потрапив до лікарні. Його навідав агент Фікса і пригрозив, що від нього чемпіон не втече. Верховинець швидко одужував, молодий організм брав своє. Після цього його було доправлено до в'язниці. Обшук у помешканні загиблого тренера нічого протизаконного не виявив. Міха Голий не пас задніх. Він через знайомого журналіста передав інформацію про новину засудженого чемпіона Івана Силу в пресу. Тут утрутився генерал Хрунь і наполіг, щоб силу звільнили під заставу, але справу проти нього поки що не закривали. Агента фіксу було відсторонено від розслідування. А розділ 21, у якому Іван Сила потрапляє в нову неволю. Звістка про те, що за звільнення Івана сили поліція просить 50 тисяч застави, приголомшила не тільки Івана, а й друзів. Ці величезні гроші зібрати було не під силу не тільки оточенню міхиголого, а й усій зміні вантажників доводилося чекати заступництва якоїсь впливової особи. Та одного ранку до камери зайшов старший слідчий бенсик і злобно просичав, що обвинувачений може збирати речі. За нього внесли викуп, але це не значить, що справа проти Івана сили закрита. Особисто він, старший слідчий бенсик, сподівається на швидку зустріч. У кімнаті відвідування його чекала екстравагантна вродлива пані, мадам Бухенбах. Простягнула вона Іванові свою ручку в чорній рукавичці Аделія. Той невміло її стиснув обережніше, зойкнула мадам. Далі уважно оцінила хлопчина з голови до ніг. Торкнулася пальчиком його обличчя і загадково промовила. А ви мені подобаєтеся, це саме те, що потрібно. Гірський ведмідь на призвисько Іван Сила, розсміялася вона. Ну, то я його забираю чи як? холодно звернулася мадам Бухенбах до Бенсика. Так, так, пані, схопився той. Ви внесли заставу, тож ходімо, моя радосте. Мадам навіть не дослухала старшого слідчого, чим його сильно образила, а взявши Івана силу попід руку, вийшла на вулицю. Там уже чекало заведене авто, яке відвезло їх до затишного будинку неподалік центру. Це моя нірка, кинула вона, надбало рукавички на стіл посеред кімнати, у суціль обклеєною афішами з великими написами Цирк Бухенбах». Тільки не подумайте. Що я вас викупила з великої любові до штанги чи гірських ведмедів? Ні, коханий, це чистий бізнес. Нашому цирку потрібне оновлення, можна сказати, свіжа кров. Вона всміхнулася чарівною усмішкою. А чемпіон республіки якраз і може стати нашим новим козирем чи не так? Вона наблизила своє личко впритул до Іванового, і від її парфумів у парубійку тьохнуло серце. Я вам пропоную вигідний контракт. Ви працюєте в мене рік і повертаєте мені 50 тисяч. Мадам Буханбах випустила вгору цівку диму або ж повертаєтесь назад у в'язницю і годуєте клопів, усміхнулася вона, блиснувши порцеляновими зубками. Давайте контракт, зітхнув Іван. Повертатися назад під арешт не було ніякого бажання. Харчували там препаскудно, та й, зрештою, які перспективи в нього на волі. Знову вантажити вагони. Іван познайомився з колективом, до якого входили імпресаріо, ведучий Пандорський, акробати Фандіго та Рената, танцівниця Мілена і Карлик Піня з мавпочкою на плечі. Сила придумав свій перший номер, згадавши, як у селі носив на собі дітей з усієї вулиці. Він вирішив тепер винести на манеж усіх артистів цирку. Ця ідея була з радістю підтримана мадам Бухенбах. Розділ 24. у якому агент Фікса знаходить спільника. Фікса сидів у задньому ряду Шапіто майже під самим прожектором. Він насунув собі на очі капелюха і підняв комір, аби його не впізнали. Агент дивився на того, хто зіпсував йому кар'єру, а можливо, і життя, адже Догана ніколи не вивітриться з його пам'яті. Догана і кому йому агентові 008, найкращому нишпорці таємної поліції столиці. Фікса важко зітхнув. Іван Сила прислуговував повітряним гімнастам під час їхнього виступу, притримуючи канат і підстраховуючи їх знизу. Він був у чорній розшитій золотом шкіряній жакетці, накинутій на могутні голі груди. От на що здатен оцей вантажник тримати шнурки та носити діжки з оселецями. тьху. А з усіх циркачів агентові припав до вподоби лише карлик. Він такий же нещасний, як і я, думав Фікса. Усі його схобуть, навіть дурна мавпа. Треба з ним ближче познайомитися, вирішив він і став чекати завершення виступів. Піня з недовірою поставився до похмурого типа щурячими вусами та насунутим на очі капелюхом. Чого вам треба? буркнув він. Хочу випити з вами пива, шановний. блиснув у пітьмі двома золотими зубами фікса. Так, так, недавні дірки заповнилися найдорожчим металом. Дармове пиво Карлику завжди подобалося, але з якої речі цей незнайомець такий щедрий. Чому саме зі мною недовірливо глибнув піня? Мене цікавить Іван Сила, шепнув Фікса. Гаразд, карлика охопила така цікавість, що в нього аж пересохло в горлі. Я зараз переодягнуся. Чекайте мене за рогом у ков'ярні троє поросят. У корчмі було гамірно і накурено. За дерев'яними столами сидів різношерстний люд, кожний про щось жваво базікав. Фікса з карликом їли смажені курячі крильця і запивали пивом. Проти цього типа, який себе хвалькувато називає силою порушена карна справа. Масними руками схопився за кухоль фікса, його звинувачено в убивстві. Очі піні округлилися від здивування. А чому ви його не арештуєте? Нам бракує доказів. Агент зробив великий ковток. Це дуже хитрий злочинець, він управно замітає сліди. О, тільки вимовив карлик, розгризаючи кістку. Тому в мене до вас мій дорогий, дуже важливе доручення. Фікса обійняв карлика за плече, заодно витираючи долоню. Ви будете нашими очима і вухами. Піня розгубився. З одного боку, зв'язки з поліцією ніколи не зайві. Хто знає, що нас чекає попереду, а з іншого боку, йому стало лячно. Агент розцінив мовчанку горбуна по своєму. Ясна річ, що ви працюватиме незадурно. Дуже не задурно. Він поплескав себе по кишені. Піня розпалився в посмішці. Це міняло справу. Мадам Бухенбах була в істериці. Уночі викрали найкращого рисака. Вона звільнила сторожа і дала оголошення про прийом на нічну зміну коника і сторожа. Після чергової вистави, де Іван Сила показував свій уже другий номер, він дізнався від мігиголого, що коня викрав циган монці, якого хлопець запримітив на вокзалі. Їм удалося повернути коня. На радощах мадам Бухенбах узяла на вакантне місце сторожа міхуголого. Розділ 27, у якому Іван Сила міняє орієнтацію. Іван Сила приймав дорогого гостя. Вуйко Микульця знову навідав сина у війську, а заодно вирішив дізнатися і про односерця. Тепер він сидів у вагончику хлопців і хвацько краяв в хліб із салом. Скуштуй, синку, нашого харчу, припрошував він, гучно кусаючи цибулю. Мабуть, уже скучив за горами. Не рвіть вуйко серця, зітхнув Іван. Дізнавшись, що вдома все гаразд, він трохи заспокоївся. А як там Маруся? несміливо запитав Іван, ну та що біля нас живе. Петрикова хитро перепитав Микульця. Оце вже місяць як віддалася за Михайла Підлісного, знаєш? В Івана аж потемніло в очах, хоч і не мав з Маруською нічого, але вона була для нього як ікона, котрій ще щовечора молився. Іван згадав її карі оченята, рівненький носик, точені губки, чорну косу до пояса, і всередині аж защеміло, а які вона готувала вареники. Передайте їй оце. Іван простягнув срібний перстень, куплений ним відразу після перемоги на чемпіонаті. Скажете, що від мене. Не журися, синку, підморгнув микульця. У тебе будуть ще сотні таких молодиць. Іван провів вуйка до потяга, передавши грошей батькам. Хай мама зготують галушок зі шкварками для всієї вулиці. Зажурений, повертався він до цирку. Дізнавшись, у чому річ, міха аж за черево схопився від сміху. Ну, ти даєш, старий, зло втішався він. Так ти тепер вільний, розумієш, сільська твоя голова. Цінуй свободу, поки вона в тебе є. Бачачи, що Іван не відходить, він змінив тон. Гаразд, оженемо, якщо тобі так кортить. Зробимо першим женихом у столиці. Ось тепер це Івана дістало. А він схопив товариша за комір і високо підняв. Гей, брикнувся в повітрі міха, поклади, де взяв. І не подумаю, не повів бровою сила, знаючи, що Іванової моці вистачить надовго, Голи змінив тактику. Дівчата загукав він до ренати з мілкою, які неподалік прали одяг. Наш богатир вирішив оженитися, але не знає, котру з вас вибрати. Циркачки захихотіли. Іван густо почервонів і відразу опустив товариша. Дурень, проказав він. Сам такий, огризнувся міха, у відповідь поправляючи комір. А я не проти, раптом крикнула Мілка, і дівчата дзвінко розсміялися. Іван хотів щось віджартуватися у відповідь, але зіткнувся з поглядом танцівниці і замовк. Вона дивилась на нього якось по-особливому і від цього тілом розливався тривожний щем. А й справді раптом подумав він, але тут же відігнав від себе несподівану думку. Та головне, що міха свого домігся, Маруська назавжди покинула Іванове серце. Але тепер там оселилася інша, і від цього спокійніше чомусь не стало. Якось до цирку навідався президент республіки. Мадам Бухенбах нервувалася. Іванові силі вдалося здивувати високопосадовця новим трюком. Він одним махом долоною вганяв цвяхи в дошку. Після вистави президент сфотографувався з Іваном силою і щасливою власницею цирку. Молодий чоловіче, у вас прекрасне майбутнє, промовив президент на прощання Іванові. Я ніколи не помиляюся, повірте, моєму досвіду. Через тиждень Іван отримав розкішний конверт із написом Адміністрація президента. У ньому було фото. На звороті напис Іванові Силі, котрий прославляє республіку. З вдячністю. Це був почерк президента. Розділ 29 у якому всі погрожують. Іван почув дивні звуки, ніби плач маленької дитини чи виття невідимої звірини. Звуки чулися з вагончика Карлека Піні. Сила спробував відчинити двері, але вони були замкнені. Через вікно було слабо видно, але Іван роздивився так і є карлик удома. Але що він робить? У руці він тримає батіжок і шмагає ним мавпочку беню. З вагончика знову почулися химерні звуки. Іван рішуче постукав у двері. Усередині все стихло. Піню, відчини. крикнув сила. У відповідь ані Чечерк. Відчини, бо вивалю двері. Ще раз повторив Іван, ти мене знаєш. Коли верховинець став напирати на двері, замок лацнув і на порозі постав переляканий карлик. Чого тобі? буркнув він. Я вже спав. Де мавпочка, грізно мовив Іван. Відпочиває, тремтячим голосом відповів Піня. Сила попрямував до великої скрині з одягом, де вона зазвичай ночувала. У самому низу в куточку забилася перелякана тварина, яка розумними чорними очима дивилася на Івана. Беню, ходи до мене, він узяв мавпочку на руки. Ще раз дізнаюся, що ти б'єш тварин, скуштуєш моїх гостинців. Іван показав здоровенного кулака. А беня поки поживе в нас. Карлик тільки люто блиснув очима. Коли Іван зник, з мавпочкою в темряві піня завив і шмагонув батюшком стіл. Тоді встав і почав одягатися, а він вирішив діяти. Незважаючи на пізню годину, мадам Бухенбах ще була в цирку. Пані Бухенбах украдливо почав карлик. Беня зникла. Як це зникла? Пані Аделія після зустрічі з президентом усе ще перебувала в піднесеному настрої. Певно, дурна мавпа сховалася. Судячи з усього, йдеться про викрадення, наполягав піня. У моєму вагончику все догори дригом. Але хто це зробив? Мадам Бухенбах стала уважнішою. Я бачив неподалік Івана Силу. Він щось поспішно ніс у руках. Карлик вирішив обійтися без натяків. Мадам зрозуміла, куди хилить горбон. Сила ставав головною зіркою її цирку, і безпідставні підозри, такого нікчеми, як цей карлик, почали її дратувати. Я не маю жодних підстав не довіряти Іванові. Зрештою, ми його зараз покличемо і про все розпитаємо. Карлик знітився. Залишався останній аргумент. А чи знає пані Аделія, що сила вже сидів у в'язниці? Перейшов він у наступ. І карна справа проти нього і досі не закрита. Усе досить. Мадам Бухенбах аж кипіла. Маленька потвора, просичала вона. Я знаю все, бо вносила за Івана заставу. Але якщо ти, підла твоя душка, вона заліпила карлику гучного ляпаса. Ще хоч раз розпускатимеш плітки. Тепер ляпаса горбун отримав з іншого боку. Тоді скуштуєш ось цього, показала вона піні батога. А тепер геть звідси, і щоб я бачила тебе тільки під час виступів. Карлик, заткуючи, вилетів з вагончика директриси, але перечепився через поріг і з розгону розтягнувся в калюжі. Болото змішалося на його обличчі зі сльозами безсилля. Клянувся, повернув він голову в бік Іванового вагончика. Ти за все це відповіси. Мадам Бухенбах хряснула дверима. Вона мала свої причини для лютування. Після візиту президента і розмови з його помічником справа проти Івана Сили була закрита. Сьогодні вона одержала свої 50 тисяч назад, але тримала це в глибокій таємниці. По-перше, заставою вона прив'язувала Івана Силу до свого цирку, а по-друге, гроші зайвими ніколи не бувають. А тут цей дурний карлик мало все не зіпсував. Треба бути обережнішою, зробила висновок мадам. Цирк Мадам Бухенбах збирається з гастролями за кордон. Мавпочка Беня тепер живе з хлопцями. Піня точить на Івана зуб і думає про помсту. Зустрівшись з агентом Фіксою, він засмутив його повідомленням про те, що звинувачення і здоровання знято. Проте Фікса пообіцяв переслідувати силу і за кордоном, адже він теж саме в цей час збирається туди в службових справах. Іван дізнається про нещастя Мілки, виявляється, її батьки колись були повітряними гімнастами. Якось під час вистави, прямо на її очах, травмувалися насмерть, виконуючи трюк. Хлопцеві шкода дівчини, він ще більше закохується в неї. Під час гастролей за кордоном мадам Бухенбах надходить вигідна пропозиція організувати бій Івана Сили з найсильнішою людиною Баварії. Іван не погоджується, але хитрощами пані Аделії вдається його вмовити. Розділ 32, у якому один з ведмедів мусить поступитися. На ранок усе місто було обклеєне афішами. Грандіозний бій двох ведмедів. Виявляється, не тільки Іван Сила мав таке призвисько, але й гордість Баварії, сам бієр Мієр, який ще ніколи не зазнавав поразки. Уже під обід дістати квиток у цирк Бухенбах було неможливо. Повболівати за свого прийшло поважне панство на чолі з бургомістром, адже бієрмієром пишалася вся Німеччина. Півдня Іван провів у тренуванні, згадуючи науку брякоса, який навчив його різних видів боротьби. Він не дуже хвилювався, адже незважаючи на свою силу, ніколи себе борцем не вважав, тому програти німецькому селачеві не було б для нього образливо. Більше хвилювався замілко та вчорашню розмову з мадам Бухенбах. Проте директриса навіть не подала виду, ніби між ними щось увечері трапилося. Для неї понад усе завжди був цирк, а не мимовольні пристрасті. Головне, не мутушитися, повчав міха товариша. Він увійшов у роль тренера, і це неабияк тішило його самолюбство. Будь уважний і чекай, поки цей драний Бієр Мієр не зробить фатальної помилки. Він діловито сплюнув. І не переживай, старий, ламали і не таких, як цей німчура. Бієр Мієр був вищим, зате сила був ширшим у плечах. Німець ходив по арені і зображував ведмедя час від часу, піднімаючи руки, наче лапи і рикаючи в зал. Публіці це подобалося. Нарешті затріскотіли барабани, і поєдинок розпочався. Увесь цирк Бухенбах стояв перед кулісами, уболіваючи за свого. Найбільше переживала мілка, яка аж стисла кулачки від хвилювання. Набагато досвідченіший німець переважав Івана в усьому. Парубійкові дико щастила в останній момент ухилятися від небезпеки. Публіка розчаровано зітхала. Нарешті бієрмієр також притомився. Натомість Іван уперто чекав свого шансу, приберігаючи сило. І коли світло прожектора потрапило просто в очі баварському ведмедеві, сила ринувся в атаку. Він підчепив супернику ногу і усією масою на нього навалився. Кілька секунд бієрмієр тримався, а тоді ці сплетені, немов удави, клубки м'язів, звалилися на землю. Іван опинився зверху, а значить перемога була за ним. Зала оніміла, а далі піднялася з місць і стримано зааплодувала. Це були оплески поваги. Іван Сила отримав міжнародне визнання. Першою вибігла привітати переможця мілка з букетиком зібраних нею польових квитів. Далі на шиї Івана повис міха, який вимагав зробити слоника при глядачах. Нарешті третьою залізла просто на голову. Чемпіона мавпочка Беня, Беня, виконавши на ній справжню оду радості. Ця перемога змінила ставлення сили до боротьби на арені, а він почав тренуватися і по можливості навіть брати уроки, бо одне діло гнути залізо, а зовсім менше перемагати таких же силачів, як і сам. Піня та Фікса вирішили вночі спалити вагончик, у якому жив Іван Сила. Їхній намір скоїти пожежу, помітив Пандорський, який ще не спав. Він вчасно зупинив кривдників, ударивши одного з них по голові рукояткою кинджала, з яким завжди показував фокуси. Жертвою Пандорського виявився Карлик Піня. Горбанові довелося зізнатися в замаху і видати фіксу. Він почав жалітися, розповідаючи про каліцтво і тяжку долю. Пандорський пожалів піню, попередивши, що наступного разу йому доведеться шукати іншого товариства. Гастролі країнами тривали. Івана вразила Іспанія. Море йому чомусь нагадувало рідні гори. Тут йому довелося стати на двобій із найбільшим биком, але й у цій кориді сила вийшов переможцем. Розділ 36. у якому Іван Сила виконує бажання королеви. Найбільший цирк Лондона був наповнений ущерть ще пак, адже на виставі сама англійська королева. Вона сиділа в розкішному, різбинному кріслі на окремому підвищенні час від часу перекладаючи до очей театральний бінокль. Виступали артисти різних цирків і країн, зриваючи оплески. Та всі чекали на останній вихід гірського ведмедя Івана Сили. Іван з легкістю виконував свої номери залізне серце, витягування цвяхів, з дошки, розбивання кувалдами каменюки на грудях, зуби Мамонта, залізний ніс, на сам кінець порубійко на шиї зігнув залізничу рейку. Шокована публіка не шкодувала долонь. Та враз овації стихли. Королева поманила Івана до себе. Вона простягла йому руку, яку циркач невміло поцілував. Її величність розсміялася і сказала щось по англійськи. Пандорський, який опинився тут же, переклав Королева просить тебе поборотися з ославленим боксером Джепсоном. Іван знітився Невже такий богатир чогось боїться. В'їдливо, а затрясла кучерами її руда величність. Публіка чекає, показала вона рукою наглядачів. Окей, відповів Іван єдиним англійським словом, яке знав. Коли ведучий оголосив, що зараз відбудеться поєдинок між Джепсоном та Іваном Силою у цирку почало коїтися щось неймовірне. Потім усі встали і почали співати англійські пісні. Атмосфера нагніталася. Схвильована мадам Бухенбах забігла до гримувальні Івана. Мій коханий ведмедику, стала вона заламувати руки. Якщо ви виграєте, якщо ви виграєте, то що буде, якщо він виграє, підняв брову міга Голий, який зав'язував Іванові боксерську рукавицю. Я вам пробачу оті 50 тисяч, які за вас заплатила, але з умовою, що ви добудете наші гастролі до кінця. Нарешті опанувала вона себе. Що ж, згодився Іван Голодному і опеньки м'ясо. Джепсон був чемпіоном Британії з боксу і кумиром молоді. Англійців неприємно вражало, що Івана силу почали називати найсильнішою людиною Європи. Тому вони все влаштували так, аби цей парубійко поїхав з Британії осоромленим, адже всі знали, що Іван Сила не боксер. А змагатися випадало саме з цього англійського виду боротьби. Правил боксу Іван навчив ще доктор Брякос. З того часу він кілька разів тренувався з боксерами, але в цирку Буханбах, зрозуміло, боксерські рукавиці були ні до чого. Та Іван не дуже хвилювався, покладаючись на народну мудрість. як Іван не зможе, то Бог допоможе. Будь-що буде. Джепсон був дебелим, чорношкірим, з білосніжною усмішкою. Його удари, мов град, сипалися на Іванову голову. Сила тільки прикривався кулачиськами. Та один удар він таки пропустив, від чого розтягнувся на манежі. Один, два, три почав рахувати суддя під улюлюкання натовпу. Та Іван звівся на ноги і поєдинок продовжився. Коли ж Джепсон боляче вдарив його в печінку, а далі в брову ой, що зараз буде зажмортися? Іван вилаявся і гримнув з усієї сили у відповідь. Негер відлетів на кілька метрів і непорушно застиг. Суддя почав над ним рахувати, але той не ворухнувся. Лікаря гукнув на все горло арбітер. Закиханий медик кілька секунд оглядав Джепсона, а далі кудись побіг. Увесь час публіка стояла, застигши в німому передчутті. Коли ж непритомного Джепсона на ношах винесли з цирку, усі згадали про Івана сило. Що тут почалося? В Івана полетіли прокльони, лайка і навіть окремі предмети. Суддя грізно підійшов до нього і попросив зняти рукавиці. Правиця, якою було завдано останнього удару, була тріснутою. Покажіть руки, наказав арбітер. Іван розкрив долоні, у них нічого не було. Суддя здивовано похитав головою, а тоді підняв праву руку парубійка догори. Іван сила переміг. Англійська королева покидала цирк розчарованою. У Франції на Івана силу було вчинено замах, його обманом завели в темне підворіття та сильно побили кілька чоловіків, сказавши, що це йому за Джепсона. У цей час поруч був агент Фікса, який досі стежив за українцем. А він кинувся до бандитів, щоб зупинити їх і розіграти порятунок Івана, але ті не розгубилися і гепнули його залізним прутом по голові. Агент 008 зойкнув і знепритомнів французькі лікарі замінили пробиту частину Іванового черепа металевою пластиною. Силач досить швидко одужав. Далі були гастролі в Америці. Тут піня знайшов свою другу половинку. Іван освідчився в коханні мілці і попросив її руки і серця. На що дістав схвальну відповідь? І в Америці силі вдалося здолати з півтора рази більшого за нього японця та заробити великі гроші. Розділ останній, у якому нічого не залишається, як попрощатися. З Америки цирк Буханбах відпливав уже не в повному складі. На причалі циркачам довго махали рукою дві маленькі фігурки. Це була міс Крокі та її наречений Карлик Піня. Незважаючи на все, розлучення було важким, адже всі розуміли, що в історії цирку настає новий період. Аби піня не сумував, Іван віддав йому мавпочку. Та ж відразу застрибнула карлику на голову і почала його скупти, усі засміялися. Подорож до Європи тривала кілька днів, і в один з вечорів мадам Бухенбах зібрала циркачів у своїй каюті вищого класу. Любі мої, урочисто мовила вона, нам треба обговорити наше нове життя. У нас з Ренатою все без змін першим бадьоро озвався Фандіго. У мене теж, задумано, крутнув вуса Пандорський. Друзі, Іван сила підвівся. Ми з мілкою вирішили одружитися. Ура! Гримнуло над океаном, так що чайки перелякано злетіли з параплава. Але це ще не все. Підняв він руку. Ми вирішили піти з цирку. Стало чутно, як цукає на стінний годинник. І куди ж ви подастеся? першим отямився Пандорський. Поїдемо до мене в гори. Я так скучив за маминими галушками. Усі повеселішали, а ти, міхо? запитала Рената. Ми з Бобі перші свідки на весіллі найсильнішої людини світу, усміхнувся Голий. А там буде видно. Може, стану начальником вокзалу. Циркачі засміялися та подивилися на мадам Бухенбах. Вона була сумна, здавалося, от-от розплачеться. Що ж, мій цирк припиняє існування на вершині своєї слави? Каюта завмерла.